інколи люди там кажуть, та ну давайте нам якусь комедію, бо що вона з вашої трагедії? І тут мені весь час хочеться зупинити час, сказати, стоп, давайте я поясню про театр щось. Бо справа в тому, що люди, які кажуть про комедію, вони кажуть про театр як про розвагу. Тобто, наприклад, я втомився, у мене поганий настрій, хочу, щоб у мене хтось, оце моє, те, що в мене моє, насправді, забрав, щось інше дав, і якийсь настрій у мене змінився. Тобто я просто шукаю відпочинку і ну, зняти якісь проблеми. Тобто це навпаки чогось, що в мені є, ну, викинути з себе. А люди, які розуміються на мистецтві, вони читають книжки, дивляться фільми цікаві, чи ходять в театр, не комедії. Тому що вони займаються ну, собою, навпаки. Вони те, що з ними відбувається, вони додають до цього ще щось. Вони себе, вони свій світ різноманітнюють, вони вчаться ну, ширше дивитися, більше бачити. Тобто театр, як, ну, взагалі, мистецтво дає досвід екстра, да, бонусний такий досвід. Тому я не думаю, що театр має бути розвагою. Він інколи може бути розвагою, ну, бо комедія – це теж як, ну, це як художній засіб. Це засіб спілкування, бо комедія, ну, тобто це смішне щось, воно відкриває людину, а потім можемо щось сказати серйозне і в цю відкритість, да, туди. Тобто це засіб художній, це не є просто жанр. Ну, я так сприймаю, бо я вважаю, що навіть у трагедії, я ніколи не ставлю трагедії трагічно. Я, наприклад, трагедії ставлю комічно часто. Тому що це спосіб розмови з глядачем. Якщо написано трагедія, то не лякайтесь цього слова. Насправді, якщо взяти комедії Шекспіра, наприклад, і забрати в них щасливий фінал, то будуть трагедії. Але вони називаються комедія, тому що вони одружилися в кінці. А Ромео і Джульєта не одружилися. А насправді текст, ну, сама тканина, вона ну, схожа, в принципі. Тому пропоную не лякатися слова трагедія і не радіти слову комедія, а просто сприймати театр як можливість своєї пригоди сьогодні ввечері. А це питання, воно зі знаком мінус, тобто це не подобається чи не подобається? Так? Ну, це ж цікаво. Це можливість у глядача двічі подивитися виставу. Один склад і інший склад, бо це дійсно дві різні вистави. Ну, актори ж інколи хворіють, ну, щось стається, а треба, щоб вистава відбувалася, щоб глядач, який прийшов на виставу, щоб не було розчарування, щоб він подивився виставу. Ну, це одне. А інше – це те, що залучається до роботи над виставою більша кількість акторів, і тому більша кількість акторів отримують практику. Ну, це для актора це корисно і потрібно. Ні, це складно. Це насправді складно для мене, це теж дуже складно. Це взагалі складно, два авторські склади. Але ну, це необхідність творить. Ну, виробнича необхідність. Ну, знаєте, тут така штука, що театр він же рухається разом із часом теж, в принципі, він же не стоїть на місці. Театр це форма реагування на оточуючий світ. Да? І в принципі, театр весь час виробляє нові вистави. Якщо б ми не знімали вистави, то їх би накопичилось вже стільки за 100 років. Що, ну, тобто це просто теж виробнича необхідність. Оновлюється репертуар, тому що випускаються нові вистави. Я за свої там, 30 років у театрі зробив дуже багато вистав. І вони були, і дуже успішні були вистави. Але вони зникають, ну там з різних причин. Або застаріли, або актори пішли з театру, або декорації вже старі, або ще щось трапилось. Це різні причини є. Я, наприклад, ніколи про це не шкодую. Бо я вважаю, що театр це він існує, ну, він як і життя, він щось з'являється, щось зникає. Тобто, і мало того, я думаю, що глядач, коли якщо знає, що вистави зникають, то він має поспішати їх подивитися. І два склади.
Ну, інколи повідомляємо, інколи ні, інколи по різним причинам це стається в цей момент, чи це або, наприклад, ми влітку зрозуміли, що треба, що там треба декілька вистав списати, бо вже нема де декорації зберігати або застарілі. Ми кажемо так, все, ці вистави вже не граємо. Тобто це теж вирішується інколи просто ну, на нараді з художнім керівником, з директором, там, зі службами. Тобто, ну, інколи це вирішується між сезонами. І тому так воно, ну, вони просто лишаються в пам'яті, в серцях глядачів. Вони не зникають. Є такий, як це, небесна хмара списаних вистав. Тобто воно, ну, воно лишається десь, ну, в нашій пам'яті. У нас найперша прем'єра, от найближча прем'єра – це «Украдене щастя». Це буде у квітні. Потім у квітні ж теж, тільки в кінці місяця, «Украдене щастя» на початку, а в кінці місяця буде «Крум». Це робить Петросян, режисер молодий. «Украдене щастя» я роблю. Потім «Сірано де Бержерак», одинокий Юрій робить. І він буде десь наприкінці сезону, в липні. Я маю надію, що все буде так, як ми запланували. І в липні ми бачимо славетну п'єсу, одну з найпопулярніших п'єс у світі – «Сірано де Бержерак». Під час, коли буде робитися на великій сцені «Сірано де Бержерак», на камерній сцені, от я сказав, на камерній сцені «Крум», потім на камерній сцені буде «Трамвай бажання», який робить теж молодий режисер Іван Уривський, який вже зарекомендував себе у Києві як дуже цікавий режисер. Потім Іван Уривський буде робити на великій сцені. От що він буде робити, це буде сюрприз. Я поки що не буду про це казати. Це під Новий рік буде ще одна прем'єра на великій сцені. А на камерній сцені Андрій Самінін буде робити «Дім Бернарда Альби». Це теж десь у грудні буде ще одна прем'єра на камерній сцені. А «Трамвай бажання» теж буде у липні прем'єра. Тут у нас камерна і велика сцена, вони десь так йдуть. Поруч прем'єри будуть. Тобто квітень – дві прем'єри, липень – дві прем'єри і грудень – дві прем'єри. Поїдемо ми точно, коли ми поїдемо, це у квітні ми їдемо на фестиваль «Мітем» до Будапешту, це їде Лимарівне. Це дуже потужний фестиваль, там будуть дуже відомі режисери, дуже відомі театри. Ну, скажу тільки, що відкриває цей фестиваль Роберт Уілсон. Потім в серпні ми покажемо «Коріолан» на Шекспірівському фестивалі у Гданську. Україна вперше там буде в основній програмі. О, хоча, може, я про щось не знаю, але от я так не чув, що в основній програмі. Та там просто цей дуже цікавий театр Шекспірівський у Гданську. У нього немає своєї трупи і немає свого репертуару. І тому там весь час щось відбувається. І там інколи бувають, окрім Шекспірівського фестивалю, бувають ще різні інші фестивалі і інші програми. І там ми приймали участь. А в основній програмі Шекспірівського фестивалю, мені здається, ми не приймали участь. Це ж дуже така популярна конструкція, да? І в кіно, і в театрі це любовний трикутник такий. Да? Але Франко знайшов якесь звучання, дуже неймовірно цікаве цьому. Вона виходить за, ну, тобто воно починається як п'єса там про долю, про кохання, але вона виходить на якийсь рівень питань. Ну, не знаю, вона така для мене шекспірівська п'єса. І я вам скажу, в принципі, п'єси, які стають класикою і живуть довго, це п'єси, в яких досі не знайдена остання відповідь. Тобто, коли вона питання, мені теж цікаво, якщо б я знав точно, про що це, як це робити, то мені не цікаво було б робити. Я так само, як і глядачі, так само, як актори, ми до п'єси підходимо, якщо це цікава п'єса, ми, ну, в ній треба розібратися, зрозуміти її, відчути, але ти до кінця все ж таки щось лишається, ну, потім вистава, вона вже має свій якийсь на присмак чи якийсь інтонацію свою. Вона все одно не тотожня п'єсі,
А п'єса все одно лишається зі знаком якогось питання. Оце класична п'єса. Ну, тому там вже 400-річчя ставимо Шекспіра. Бо він так написав тексти, що про що Гамлет, ну кожен про своє щось ставить. Да? Але там це коло питань, воно так це зроблено, що воно, ну, відповідь, останньої відповіді так і немає. Здається, що ти її зараз ухопиш, а потім і ти навіть відчуваєш, що ухопив. Зробив її, кажеш, я зробив все. Ніхто до мене так не робив, я зробив. Потім проходить якийсь час, ти розумієш, ні. Ні, тут може не про це, може не так треба. Ну, по-перше, це не буде класичне «Украдене щастя», до якого, в принципі, український глядач вже звик. Це буде, воно буде наближено більш до сьогодення. І ми, коли про неї кажемо, про цю п'єсу, ну, про виставу вже, не про п'єсу, бо п'єсу можна по-різному ставити, можна і в класичному воді її ставити. Ми ставимо її в такому стилі, дуже незвичному для глядача, точно незвичному буде. Це, ну, ми її називаємо суміш Твін Пікса і Бонні і Клайда. Тобто така дуже якась вона заліхватська. Виходить. Ну, вона дуже цікава. Вона така, ну, класичні п'єси, якщо до них дослухатися, вони весь час сучасні. Ну, якщо це справжня класична п'єса. І тут ми знайшли оце якусь співзвучність до жанрів, які більш кіношні такі жанри. Може, не театральні жанри. Ну, ми так жартома це називаємо, але, ну, там є ці, ну, є для цього у нас якісь причини, щоб так говорити. Так що той, хто любить Твін Пікс або історію про Бонні і Клайда, то і «Украдене щастя», і Івана Франка, да, і наш театр,